Давайте, да. Так, добрий день. Ми сьогодні з Оксаною Валентинівною записуємо практичне заняття номер 11. Відео я виключаю, включаю. Значить, практичне заняття номер 11 – векторні простори. Угу. Значить, у нас сьогодні 8 задач. І спробуємо з ними розібратися. Так. І так, перша задача – це та задача, знову ж таки, продовжуємо, про яку я казав минулий раз, задача пов'язана з буліаном. Значить, нехай М – не порожня множина, Б – її буліан. І на множині Б визначено операцію додавання та множення на скаляри з поля Z2. Додавання відбувається таким чином. Значить, довільні два елементи з буліана – це підмножини множини М, де, значить, їхня сума за означенням – це симетрична різниця. І для будь-якої підмножини множини М, тобто для будь-якого елемента з буліана, множення на 0 – це дає порожню множину, а множення на 1 з множини Z2 дає саму множину А. Довести, що множина АБ відносно введених операцій додавання та множення на скаляри з поля Z2 утворює векторний простір над полем Z2. Аж ми перевіряємо аксіоми початку векторного простору. Аж Б відносно операції додавання, нагадую, наше додавання – це симетрична різниця. Ось вона. Наша тяблова група – це ми робили минулий раз, на минулому практичному ми показували. Далі, замкненість множення на скаляр. Замкненість множення на скаляр – це випливає з умови задачі, тому що ось вона є. У нас з усього два скаляра – 0 та 1. Якщо ми будь-яку множину множимо на 0, ми отримаємо порожню підмножину, це є елементом буліана, да? Якщо множимо на 1, отримаємо саму множину А, яка також за умовою задачі є елементом буліану. Далі, третє. Асоціативність множення на скаляр. Значить, це ми маємо перевірити ось цю умову, яка написана. Що для будь-яких альфа, бета і з, і для будь-якого А із буліана, от виконується оце співвідношення. Значить, ну тут краще за все, оскільки тут стоїть квантор загальності для альфа і для бета, ми маємо перевіряти усі випадки. Ну, тут краще за все розбити перевірку на два випадки. Альфа дорівнює нулю і альфа дорівнює одиниці. Угу. Значить, якщо альфа дорівнює нулю, то ліва частина запишеться ось таким чином, підставляємо замість альфа 0. І 0 примножені на будь-який елемент з поля Z2 дає 0. Ну, а тепер 0 помножити на множину А, з умовою задачі це буде порожня множина. І якщо ми множимо ось таким чином, замість альфа підставляємо 0, і знову ж таки 0 примножені на будь-яку підмножину множини М, тобто на будь-який елемент з буліана, дає порожню множину. Тобто, щоб тут не було, замість бета примножені на 0, ми завжди отримуємо порожню множину. Значить, примножені на альфа, що дорівнює нулю, оце співвідношення є істинним. І якщо альфа дорівнює одиниці, то так само легко і просто бачити. Підставили одиницю, одиниця на бета – це буде бета, значить, буде бета А. Тут підставляємо замість альфа одиниці, одиниця примножені на будь-яку підмножину бета, дає цю ж підмножину бета. Тобто бачимо, бета дорівнює бета, значить, і при альфа дорівнює одиниці, асоціативність множення на скаляр виконується. Значить, унітарність множення на скаляр – це за умовою задачі. Да? Ось вона унітарність, що примножені на одиницю множини, ну, вектора А, да? От це буде у нас вектор А, ми будемо отримувати цей же ж вектор А. Далі, дистрибутивність множення на скаляр відносно додавання елементів множини Б. Да? Тобто це маємо перевірити ось це співвідношення. Знову ж таки, перевіряється шляхом перебору по елементам множини Z2. Якщо альфа дорівнює нулю, значить підставляємо 0 примножені на будь-яку множину, дає порожню множину.
І тепер тут, якщо ми підставляємо, то маємо 0 помножити на А плюс 0 помножити на Б. І маємо порожня множина плюс порожня множина. Операція додавання – це у нас симетрична різниця. Ми знову ж таки отримуємо порожню множину. На щиті тепер випадок коло альфа дорівнює 1. Так само підставляємо, маємо 1 помножити на А плюс Б. Наші ж примножені 1 на будь-яку множину, ми отримаємо цю саму множину. Зокрема, примножені на А плюс Б, це буде А плюс Б. Ну, якщо множимо 1 на А, 1 на Б, ми отримаємо А і Б. Наші бачимо, що все нормально виконується. Далі, шоста умова. Дистрибутивність множення на скаляр відносно додавання скалярів. Тобто ми маємо перевірити ось цю умову. Значить, тут у нас два варіанти. Або альфа дорівнює бета, або альфа не дорівнює бета. Значить, дивіться, для поля Z2, нагадую, чому тут така особливість, тому що для поля Z2 у нас усього тут два елементи 0 і 1, це вже було, да? І таблиця додавання, таблиця колій для додавання виглядає таким чином. Значить, 0 з рискою, 1 з рискою, 0 з рискою, 1 з рискою. Якщо ми додаємо 0, коротше, буде ось так. Правильно? Значить, це таблиця для додавання. Так от, якщо ми додаємо однакові елементи, то ми отримаємо 0. От. 0 плюс 0 – 0, і 1 плюс 1 буде 0. А якщо ми додаємо різні елементи, а це різні, значить, один з них 0, інший 1, або 1 – 1, інший 0, то ми в сумі отримуємо 1. Ось цим і зумовлюється вибір оцих випадків, які ми розглядаємо. Альфа дорівнює бета, або альфа не дорівнює бета. Тобто тут усього два випадки. Ну, значить, якщо альфа дорівнює бета, то це означає альфа плюс альфа, да, і це буде альфа плюс альфа, якщо я показав, це 0, 0 помножити на порожня множина. І якщо альфа а плюс бета а, це альфа а плюс альфа а, значить, ми там розглядали, коли дивилися операцію додавання, що кожен елемент, він буде відносно симетричної різниці, він буде протилежний сам до себе. Ну, давайте, можливо, це ще раз покажу, бо от пам'ятаю, начебто щось. От попередню задачу я зараз відкрию, щоб ми переконалися. От, дивіться. Ось у нас ця табличка, оце 10-7, приклад Д, відносно тиснування симетричного елемента. Да? Значить, симетричний елемент дорівнює самому цьому елементу. Я, здається, минулий раз на це не звернув уваги, то звертаю зараз. Тобто кожен елемент, він буде протилежний сам до себе відносно симетричної різниці. Так, повертаємось назад. Отже, тому ми маємо альфа плюс альфа дорівнює порожній множині. Тобто, і це порожня множина, все виконується. І якщо альфа не дорівнює бета, то тоді альфа плюс бета – це буде 1. Значить, тут дає множину а тут альфа плюс бета А. Значить, якщо альфа 1, бета 0, то маємо А плюс порожня множина. Якщо альфа 0, бета 1, маємо порожня множина плюс А. Порожня множина – це нейтральний елемент відносно операції симетрична різниця. А отже, будемо мати множину А. Ну, що збігається з цим результатом. Значить, це ми пройшлись по всіх аксіомах векторного простору. Якщо є питання, то, будь ласка, задавайте. Ні. Немає. Можна рухатись далі, так? Так. І так, 12.2. Перевірити, чи є векторним простором над полем R множина всіх множчленів з дійсними коефіцієнтами, степінь яких дорівнює n. Випадок А і випадок Б множина всіх множчленів з дійсними коефіцієнтами, степінь яких не перевищує n.
відносно звичайних операцій додавання многочленів та множення многочленів на дійсне число. Значить, тут, скажімо так, єдиний подвох, ну, треба, от, позитивний результат – це Б, коли степінь многочленів не перевищує N. Тоді все в порядку, всі аксіоми векторного простору виконуються. А подвох А чому? Тому що якщо ми беремо многочлени, степінь яких дорівнює n, то замкненість відносно додавання може не виконуватись. От у нас є многочлен степеня 2, от ще один многочлен степеня 2, да? А от коли ми додаємо, ми отримаємо многочлен степеня 1. Тобто замкненість відносно додавання не виконується, тому тут подальші розгляди випадку А, ну, зупиняється, тому що це точно не буде векторним простором. Тому що не виконується, що множина многочленів степеня n, степінь яких дорівнює n, є абеловою групою. Перша умова абеловості групи не виконується. А там всі решта виконується, то залишається для простої перевірки. Так, можна рухатись далі? Так. Задача 11.3. Визначити, чи утворюють векторний простір над полем R такі множини векторів на декартовій площині відносно звичайних операцій додавання векторів і множення вектора на число. Значить, випадок А. Усі вектори, кінці яких лежать в першій чверті системи координат. Б. Усі вектори, кінці яких лежать в першій та третій чверті системи координат. І С. Усі вектори, кінці яких лежать на деякій прямій. Значить, за умови задачі вважається, що усі вектори прикладені до початку координат до точки У. Значить, ми скористаємось критерієм підпростору. Чому? Тому що усі вектори на площині, вони утворюють векторний простір. Значить, якщо ми розглядаємо якусь підмножину цих векторів, то ми можемо з'ясувати, чи буде це векторним простором, використовуючи критерії підпростору. Критерії підпростору містять дві умови – замкненість відносно операції додавання і замкненість відносно множення на скалярі. Якщо обидві ці умови виконуються, то тоді це добре. Ця множина є підпростором векторного простору, а отже і сама є векторним простором. Якщо хоча б одна з цих умов не виконується, то множина не буде утворювати підпростір. І так, значить, ось у нас тут є і малюночок відповідний. Значить, це наша табличка з умовами. І перша умова – це замкненість відносно операції додавання. Наша сума двох векторів множини V має, знову ж таки, належати до множини V. І друга умова – замкненість відносно множення на скаляр. Якщо ми беремо вектор А з множини V і довільний скаляр лямбда, то лямбда А має також належати до V. І так, дивимося. Якщо усі вектори, значить, ми всі вектори розміщуємо в початку координат. І якщо кінці цих векторів лежать у першій чверті, да, ось, наприклад, вектор А і вектор Б, то тоді перша умова виконується. Сума цих векторів за правилом паралелограма – це ось буде вектор А плюс Б. Його кінець також лежить в першій чверті. Тобто тут ми пишемо так. Далі, множення на скаляр. Множення на скаляр не виконується. Чому? Тому що якщо ми візьмемо вектор b і помножимо на мінус одиницю, то ми отримаємо вектор мінус b, кінець якого не лежить в першій чверті. Да? Він лежить в третій чверті. Значить, ми тепер, ну, якщо не виходить просто одна перша чверть, ну, давайте додамо ще третю чверть. Да? Значить, на першій чверті та третій чверті. Значить, тоді друга умова буде виконуватись. Чому? Тому що який би вектор ми не взяли, от беремо вектор B, якщо лямбда додатня, то ми отримаємо кінець
звідси, в першій чверті. Якщо лямбда від'ємне, то ми отримаємо кінець у другій чверті. Ну, так само для вектора і з любими альфа. Тобто, друга умова виконується. Але не виконується перша умова. Да, чому? Тому що якщо ми беремо вектор А, який кінець його лежить в першій чверті, і вектор мінус Б, його кінець лежить у третій чверті, то замкненість, сума цих векторів А плюс мінус Б, це буде вектор А мінус Б, його кінець лежить у другій чверті. Ось. Значить, це означає, що замкненість відносно додавання не виконується. І, отже, це не є підпростом. І випадок С. Випадок С, ну, от якщо його робити в аудиторії, то різні можуть бути. Студенти спочатку не розуміють, потім розуміють, але розглядають тільки оцей перший випадок. Випадок С розбивається насправді на два випадки. На перший і на другий. Перший випадок – це коли пряма L не проходить через початок координат. Ось вона у нас зображена, пряма L, яка не проходить через початок координат. Тоді ні перша, ні друга умова з критерію не виконується. Перша умова не виконується. Чому? Ми беремо вектор А, кінець якого лежить на прямій L, вектор B, кінець якого лежить на прямій L, але сума векторів А плюс Б, кінець вектора, вочевидь, не лежить на прямій L. Отже, перша умова не виконується. Ну і, відповідно, так само друга умова не буде виконуватись, тому що якщо вектор B, кінець його лежить на прямій L, то множимо на мінус одиницю, на від'ємне число, та й взагалі на будь-яке число, яке ми не помножили відмінно від одиниці, ми завжди отримаємо, що кінець вектора лямбда B не буде лежати на прямій L. Тобто і друга умова також не виконується. Тобто в цьому випадку L не буде під простором векторного простору. А от якщо пряма L лежить, проходить через початок координат, да, то тоді все буде добре. Тому що всі вектори у вас повністю будуть лежати на прямій, що проходить через початок координат, і тоді все буде добре. Тоді у нас все переходить в одновимірний варіант. Тобто і замкненість відносно додавання, і замкненість відносно множення на скаляр буде виконуватись, отже, в цьому випадку це буде під простором. Так, є питання з цього приводу? Ні, нема. Немає. Рухаємось далі. Наступна задача. З нульового векторного... Так, отут ми ще отак зробимо. Цей малюночок, здається, нам стане у нагоді. Значить, з нульового векторного простору над полем R виключено... Значить, отут я ще раз хотів би нагадати, в лекціях я про це говорив, що ми векторний простір розглядаємо як пару. Тобто є множина носій векторів, тобто множина векторів, і є поле, над яким цей векторний простір розглядається. Значить, ми зараз розглядаємо векторний простір над полем дійсних чисел, і він не нульовий. Тобто там є вектори, які не дорівнюють нулю. Так от, цієї множини векторів ми виключаємо скінченну множину векторів у випадку А і у випадку Б нескінченну множину векторів. Чи може здобута після цього виключення множина векторів залишатись векторним простором? Значить, якщо ми беремо скінченну множину, то відповідь – ні. Чому ні? Ну, от як моделька для того, щоб зрозуміти, чому так буде, от ми можемо взяти, наприклад, от площину, координатну площину, оці вектори, кінці яких починається в початку координат, да? І от, наприклад, ми виключаємо вектор B. Тоді от просто один вектор B. Тоді у нас є вектор мінус B, наприклад, да? І при множенні, якщо б це було під простором, то при множенні на мінус 1 вектор мінус B перейшов би в вектор B. Але вектор B не належить до цієї множини. Отже, замкненість відносно множення на скаляр не виконується. Да? Ну, і, наприклад, цього достатньо. Ну, собственно, да, тут я також про це і кажу, що
ми можемо виключати вектори, і оскільки їх скінчена кількість, ми виключаємо, то на прямій, який визначає вектор, може лежати нескінченна кількість векторів. Ми виключаємо лише скінченну, тобто обов'язково можна вибрати таке число, такий вектор і таке число, що при множенні один на одного ми потрапимо якраз в той вектор, який ми виключили. А у випадку B, випадок B, якщо ми виключаємо нескінченну множину векторів, тут він хитріший. От якщо ми, наприклад, виключимо, ну тут питання ще таке, тут треба зупинитися на питанні, чи може оце саме може? Тобто інколи воно може і не може. А от чи бувають випадки, коли може здобута після цього виключення множина векторів залишатись векторним простором? От коли не може, якщо ми беремо, наприклад, знову ж таки, координатну площину, виключаємо оцю пряму L, коли виключаємо пряму L з цієї площини, так? Яка не проходить через початок координат, то що тоді? Тоді ви векторний підпростір не отримаєте. Тому що от ми знову ж таки беремо вектор мінус b, помножили на мінус 1, отримуємо вектор b, який тут не належить. Але от якщо ми виключимо, наприклад, візьмемо пряму L, яка проходить через початок координати, виключимо усі решта вектори, які не лежать на прямій L, тобто коли ми маємо ось таку ситуацію, тобто ось пряма L, да? От наша площина, всі вектори, а от ми вибираємо пряму L, це початок координат, да, і розглядаємо лише вектори на ній. Тобто ось вектор A якийсь, ось вектор B, ось, наприклад, вектор мінус B. А всі решта вектори ми не беремо до розгляду. То скільки векторів ми виключили з площини? Нескінченну кількість, правильно? А їх залишилось лише ті, що лежать на прямій L. Але вони утворюють підпростір, тобто у випадку B так може. Так, можна очищувати. Так. Є питання? Ні, немає. Немає. Можна рухатись далі. Да. І так, наступна задача, чи утворює векторний простір множина всіх векторів арифметичного векторного простору P в степені n, для яких сума координат дорівнює нулю, і другий випадок сума координат дорівнює одиниці. Значить, щось тут я хотів би ще трошки зупинитися. Значить, що таке у нас векторний простір? Давайте ще раз проговоримо. Векторний простір – це пара V і поле P, над яким цей векторний простір задан. Значить, якщо ми ведемо мову про арифметичний векторний простір, то арифметичний векторний простір виглядає таким чином. Це множина P в степені n над полем P. Тобто, а P в степені n – це множина усіх n. Тобто це x1, x2 і так далі, xn. Тобто це множина усіх оцих x1, x2 і так далі, xn, де всі x ті належать до поля P. Ну, по суті, це наша моделька от, векторів, як ми звикли, через координати. Це просто от, вектори, які, до яких ми звикли, як вони через координати. Це арифметичний векторний простір. Так, тепер про числа 0 і 1. Чому 0 і 1? Ну, тому що будь-яке поле, за означенням поля, воно містить щонайменше два елементи – 0 і 1. Да? Тобто будь-яке поле містить щонайменше два елементи – це 0 і 1. Тому 0 і 1 100% знайдуться в будь-якому полі. Найменше поле у нас, яке ми знаємо, про яке ми ввели мову – це поле Z2. Воно якраз і складається лише з нуля і одиниці. Це найменше поле у Всесвіті, яке тільки існує. Так.
Так, з цим розібралися, так? Да? Значить, тому і поле П тут у нас абстрактне, значить, і я показав, що гарантовано і 0, і 1 у нас завжди в полі є. Тому це питання не, ну, має сенс. Да? От якби я тут, наприклад, написав 2, на 1, а 2, то задача була б некоректна. Тоді треба було б стверджувати, що поле П має містити не менше, там, наприклад, ніж 3 елементи. І оцей випадок поля, от поле Z2 не містить 2, да? Ну, от, в тому сенсі. Так. Так. От. Тепер далі. Про що ще слід сказати? Слід сказати про те, що на кожне з цих рівнянь можна дивитися як на систему 1 на n. Mm-hmm. І взагалі, от коли ми розглядаємо систему лінійних рівнянь, множина розв'язків цієї системи лінійних рівнянь, вона, вочевидь, записується у вигляді от x1, x2 і так далі, xn, ну, тобто кожен з розв'язків, да? Тобто, угу. Розв'язки будь-якої системи лінійних рівнянь, вони є елементами деякого арифметичного векторного простору P в степені n. Ну, в залежності від кількості змін. Оце те, що слід мати на увазі. І так, значить, я це все очищую. І беремо, значить, множина V, це множина усіх х-ів. З арифметичного векторного простору P в степені n, да? Тобто це ми його сприймаємо просто як набір координат. Таких, що сума цих координат дорівнює 0. Перевіряємо першу умову замкненість відносно додавання. Значить, беремо довільні два вектори x і y, шукаємо їхню суму. А щось ми знайшли суму. І тепер умова належності до V полягає в чому? Що сума координат має дорівнювати 0. Отже, ми шукаємо суму координат. Тепер, завдяки властивостям операції додавання в полі P, ми можемо об'єднати х з х-ами і y з y-ками. І оскільки вектор x належить до множини V, то оця сума, перша дужка, буде дорівнювати 0. Оскільки вектор y належить до v, то і ця сума y-ків також буде дорівнювати 0. Отже, 0 плюс 0 дорівнює 0, а отже сума координат вектора x плюс y дорівнює 0, а отже сам вектор x плюс y належить до множини v. Тобто перша умова виконується. Є питання з цього приводу? Ну, сподіваюся, немає. Там, мабуть, Оксана Валентинівна трошки вибило інтернет, але ми продовжуємо. Друга умова. Друга умова перевіряємо замкненість відносно множення на скаляр. Замкненість відносно множення на скаляр. Беремо довільний вектор x з v і довільний лямбда з поля P. Тепер множимо лямбда на x, значить, знову ж таки, координатний рядок, множимо на лямбда. Значить, якщо вектор помножити на лямбда, це означає кожну координату необхідно помножити на лямбда. А ще знову ж таки, шукаємо суму цих, суму координат цього вектора лямбда x, ось вона. Значить, лямбда можна винести за дужки, і так само, як і у першому випадку, ми можемо стверджувати, що ця сума в дужках дорівнює 0, оскільки вектор x належить до множини v. Значить, підставляємо лямбда помножити на 0, дорівнює 0. Отже, звідси впливає, що вектор лямбда x належить до
В. Значить, оскільки виконуються умови 1 та 2, то В є підпростором арифметичного векторного простору. То В є підпростором арифметичного векторного простору. Так, і що ще тут слід сказати про випадок А? Значить, дивіться, тут не випадково вільний член дорівнює нулю. Таке рівняння у нас називається однорідним. І насправді ми довели, ну, за великим рахунком, ми довели теорему про те, що множина розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь утворює підпростір в арифметичному векторному просторі. Більше того, у нас буде ще таке твердження, яким ми будемо користуватися, що будь-який підпростір арифметичного векторного простору можна розглядати як множину розв'язків деякої системи лінійних однорідних рівнянь. Тобто тут виступає такий взаємозв'язок між системами лінійних однорідних рівнянь і підпросторами арифметичного векторного простору. Це така цікава штука. Ну, а тепер, якщо у нас сума дорівнює не нулю, а одиниці, да? Тобто рівняння перестає бути однорідним. Дивимося, що в цьому випадку. Ну, в цьому випадку, вочевидь, ні перша умова, ні друга умова не виконується. Чому? Тому що, ну, от якщо ми беремо x, y, да? Значить, сума з простору V, так само беремо x плюс y, шукаємо суму координат з вектора x плюс y, отримуємо, знову ж таки, оскільки ми знаємо вираз перших дужках дорівнює одиниці, вираз других дужках дорівнює одиниці, значить 1 плюс 1. І отут момент, чому 1 плюс 1 ніколи не дорівнює 1? Тому що якби 1 плюс 1 дорівнювало б 1, то у нас би, от давайте тут трошки поясню. Якщо одиниця плюс одиниця дорівнює одиниці, то звідси випливає, що одиниця буде дорівнювати нулю. Я сподіваюся, це зрозуміло, тому що ми можемо відняти по одиниці. Але якщо одиниця дорівнює нулю, то тоді це означає, що поле P складається лише з одного елемента, з нуля. Тому що все породжується одиницею, ну, тобто усі решта елементи, адитивно породжується адитивно, одиницею, тобто коли ми додаємо. Да? А у нас одиниця дорівнює нулю, а нуль нейтральне відносно додавання. А це суперечить тому, що поле у нас має містити не менше двох елементів. А у нас тоді складається лише з одного. Тому 1 плюс 1 ніколи не дорівнює 1, якщо ми розглядаємо поле. От, наприклад, 1 плюс, наприклад, 1 плюс 2 може дорівнювати 0. От я би сказав так, да? Ну, от, 1 плюс 2 може дорівнювати 0. Де це відбувається? Це відбувається, коли ми розглядаємо поле Z3. Воно складається з елементів 0 з рискою, 1 з рискою і 2 з рискою. Да? Це буде поле, тому що 3 – просте число. А ми казали, коли ось тут стоїть в індексу просте число, то ця множина утворює поле. Це, до речі, наступне найменше за величиною поле після поля Z2. Так от, якщо ми тут візьмемо 1 плюс 2, 1 з рискою плюс 2 з рискою, це ми отримаємо 3 з рискою, приділені на 3, воно дає остачу 0. Тобто ось тут ми маємо 1 з рискою плюс 2 з рискою, дорівнює 0 з рискою. А от в полі ніколи 1 плюс 1 не дорівнює 1. Правильно, так. Да. Да. Так, я думаю, що можна тут очищувати і продовжувати далі. Так? Так. Отже, перша умова не виконується. Ну, і цього вже достатньо сказати, що множина V не утворює підпростір. Ну, для достовірності ще, ну, просто для учбових цілей перевіримо ще другу умову. Аж візьмемо вектор X
довільний, але візьмемо лямбда, яке рівне нулю. От. Поле завжди є нульовий елемент. Ми беремо довільний вектор і множимо на нуль. Так от ми маємо що? Координати ті ж самі, а сума координат буде дорівнювати чому? Знову ж таки, 0 помножити на суму, сума дорівнює 1, але лямбда ж то дорівнює 0, значить 0 помножити на 1, ми отримаємо 0. І знову ж таки, 0 не дорівнює 1. Що буває, коли 0 дорівнює 1, я щойно показував. Тоді це не є поле. Отже, 0 не може дорівнювати 1, а отже, лямбда х не належить до множини v. Отже, нам достатньо або умови 1, або умови 2, ну, точніше, перевірки, да, результату перевірки, щоб стверджувати, що множина v всіх векторів, сума координат яких дорівнює 1, не є підпростором арифметичного векторного простору p в степені g. Так, я слухаю, які є питання з цього приводу? Немає, немає, зрозуміло. Все, рухаємось далі. З'ясувати, лінійно залежною чи лінійно незалежною є системи векторів. Аж тут я хотів би ще раз звернути увагу усіх на те, що лінійна залежність та лінійна незалежність – це фундаментальне поняття лінійної алгебри. І, можливо, я би навіть сказав би так, що, можливо, цієї науки не було б взагалі лінійної алгебри як науки, якби не було цього поняття лінійної залежності та лінійної незалежності. Тобто той, хто не засвоїть поняття лінійної залежності, ну, як це правильно сказати, політкоректно, іспит може не скласти. Тобто необхідною умовою складання іспиту є позитивного складання іспиту. Є розуміння поняття лінійної залежності і лінійної незалежності системи векторів. Тому що от на цьому понятті ґрунтується вся лінійна алгебра. Так, з цим ми розібрались, так? Так. Так. І я не знаю, можливо, варто нагадати. Давайте зараз спробую це зробити. Відкрию лекції. Так, це у нас стоїть основні алгебраїчні структури. Відкрию, от покажу, змінилася ж картинка, правильно? Так, да, да. От електронний конспект, векторні простори і пункт 4.3, лінійна залежність, лінійна незалежність векторів. Оце він. Значить, і тут два означення, які є рівносильними. Наша система векторів називається лінійно-залежною, якщо існують такі коефіцієнти в лінійній комбінації, які не всі одночасно рівні нулю, але лінійна комбінація дорівнює нулю. І називається лінійно-незалежною, якщо з того, що лінійна комбінація дорівнює нулю, з необхідністю випливає, що всі коефіцієнти рівні нулю. От якщо система лінійно-залежна, то вона не може бути лінійно-незалежною. Якщо вона не є лінійно-залежною, то тоді вона, очевидь, буде лінійно-незалежною за цим означенням. Тобто система векторів або лінійно-залежна, або лінійно-незалежна. Нічого третього бути не може. І оце значення, воно буде так званим, я його називаю, алгебраїчним значенням. Є ще рівносильне йому значення, так зване геометричне. Значить, якщо деякий вектор... Але це геометричне значення, воно більше показує на суть цього поняття лінійної залежності, лінійної незалежності. Якщо деякий вектор системи векторів виражається через інші вектори, то тоді система буде лінійно залежна. Якщо жоден вектор не виражається через решту векторів, то вона буде лінійно незалежна.
Тобто це означення 59, воно, скажімо, більше пояснює суть цього питання лінійної залежності, лінійної незалежності. Але в алгебрі ми будемо користуватися от частіше за все саме цим означенням. От саме оцим, через лінійну комбінацію. Тому що алгебра оперує частіше за все саме цим поняттям лінійної комбінації. Так, з цього приводу є питання? Ну, тут теорема доведена. Да. Немає. Я можу переходити далі до практики, правильно? Так, так. І так, ми даємо відповідь на питання, чи буде система векторів лінійно-залежною чи лінійно-незалежною. Отже, за нашим означенням, ми складаємо лінійну комбінацію цієї системи векторів. Значить, яка рівносильна деякій системі лінійних однорідних рівнянь? От знову ж таки, хотів би звернути увагу, я вже, здається, раніше в записах наших практичних це показував, але я хочу ще раз звернути увагу на цю обставину. Переходимо до змісту. Ось у нас це ще відкриваємо, ось ще перший розділ, є пункт 1.6. Способи завдання систем лінійних рівнянь. Ось. І ось тут є так званий зараз покажу. Ось. Так званий спосіб завдання системи лінійних рівнянь можна подати у так званій векторній формі. Тобто ось це є лінійна комбінація векторів 1,20, да, яка означає не що інше, як оцей запис 1,18. Значить, будь ласка, якщо ви, скажімо так, з цим не опанували, то на цьому місці зупиніться, поставте на паузу. Пропрацюєте ще раз оцей пункт 1.6, векторний спосіб задання системи лінійних рівнянь, і тоді повертайтесь далі до прослуховування нашого практичного. А я переходжу до практичного заняття. Угу. Так. Яка рівносильна деякій системі? Якщо з лінійної комбінації впливає, що оце у нас завжди рівне нулю, що усі коефіцієнти тут, тобто дивіться ще раз, оце у нас лінійна комбінація. Їй відповідає ось, ну, наприклад, для пункту А, ось ця система записана у вигляді розширеної матриці. Це є система лінійних однорідних рівнянь. Система лінійних однорідних рівнянь, нагадую, вона завжди є сумісною. Чому? Тому що вона завжди вона завжди має нульовий розв'язок. І от з точки зору аналізу про систему лінійних однорідних рівнянь, як я вже казав у відповідній практичній, залишається відповісти лише на одне питання. Чи є вона визначеною, чи є невизначеною? Якщо система лінійних однорідних рівнянь є визначеною, то вона містить лише один розв'язок, і це нульовий. Якщо вона є невизначеною, то вона містить ще розв'язки, крім нульових. Так от, якщо з того, що лінійна комбінація до рівня нулю випливає, що всі коефіцієнти рівні нулю, тобто система лінійних однорідних рівнянь є визначеною, то це означає, що за означенням лінійної незалежності, що система векторів є лінійно незалежна. Чому? Тому що з лінійної комбінації впливає, що всі коефіцієнти рівні нулю. Якщо ж існують якісь лямбда, які не всі одночасно рівні нулю, тобто система лінійних однорідних рівнянь є невизначеною, да? Угу. То тоді система векторів, знову ж таки, за теоремою і другим означенням про лінійну залежність, вона буде лінійно залежна. Отже, наша задача звелася до дослідження на визначеність-невизначеність системи лінійних однорідних рівнянь, яка
є векторним записом ось цієї лінійної комбінації. Тобто зараз задача проста. Система лінійних однорідних рівнянь визначена чи не визначена? Визначена, це вона має єдиний розв'язок, або не визначена, це вона має, визначена має єдиний нульовий розв'язок, не визначена, вона має ще не нульові розв'язки. Отже, записуємо, значить, знову ж таки, для полегшення сприйняття ось цю лінійну комбінацію для випадку А, я записав, як на неї треба дивитися. Ось ці координати векторів А1, А2, А3, А4, ось вони записуються у стовпчик. Да? Ось 4 мінус 5, 2, 6. Ось 4 мінус 5, 2, 6. Да, так само другий і третій. Ось це ми перетворили. Це наша система записана у вигляді розширеної матриці. І тепер, що ми робимо? Досліджуємо систему, тобто намагаємося її звести до ступінчастого вигляду. Значить, помічаємо, що виявляється четвертий рядок, він є пропорційним до першого рядка. Значить, перший рядок можемо на мінус 3 других. Додаємо до четвертого і отримуємо нульовий рядок. А що це означає в даному випадку? В даному випадку це означає, що, дивіться, у нас кількість сходинок вже буде якою? Не більше, ніж 3. Да? Тобто, наприклад, оце може бути сходинкою, оце може бути сходинкою, оце. Тобто, обов'язково одна змінна піде у параметри. А це означає, що вона буде не нульовою. А отже, ми одразу можемо сказати, що ця система лінійних однорідних рівнянь є невизначеною. Тому що це рівняння, яке складається з самих нулів, воно є зайвим. Ми отримали систему 3 на 4. Отже, система лінійних однорідних рівнянь є невизначеною, отже, система векторів є лінійно залежною. Тобто навіть не треба за великим рахунком повністю розв'язувати цю систему. Достатньо її просто проаналізувати. Так, яке питання по пункту А? Які питання? Нема. Немає. Пункт Б. Значить, це те ж саме, але що відбувається, якщо система лінійно незалежна. Да, от так само складаємо систему, виконуємо елементарні перетворення, розв'язуємо, зводимо до ступінчастого вигляду, ось ступінчастий вигляд, да? Отже, це є трикутна матриця, а отже, вона має єдиний розв'язок. Єдиний розв'язок – це може бути лише нульовий. Значить, система лінійних однорідних рівнянь є визначеною, а значить, вона має єдиний розв'язок, значить, з необхідністю випливає, що всі коефіцієнти рівні нулю, а отже, система векторів є лінійно незалежною. Так. Є питання з цього прикладу? Ні, немає. Немає. Рухаємось далі. Так, тепер нехай задана система векторів А1, А2, А3, А4, яка є лінійно незалежною. З'ясувати, лінійно залежною чи лінійно незалежною є система векторів Б1, Б2, Б3, яка є лінійною комбінацією оцих векторів А1, А2, А3, А4. Ну, знову ж таки, попереднє зауваження, яке слід, ну, скажімо так, сказати. Якби у мене тут було не три вектори Б1, Б2, Б3, а я б ще дописав би ще два вектори Б4, який був би там якимось чином виражався би через там А1, А2, А3, А4, там, ну, неважливо, я з вашого дозволу нічого писати не буду. Просто він виражається через А1, А2, А3, А4. І Б5, наприклад, який також виражається через А1, А2, А3, А4. То що б ми тоді могли б сказати про цю систему векторів? Вона 100% була б система векторів Б1, Б2 і так далі, Б5 була б лінійно залежною.
Чому? Тому що це випливає з основної теореми про лінійну залежність. От знову ж таки, я, скажімо так, витрачаю час на те, щоб вам її показати, але, будь ласка, якщо я показую, то я ще раз відкрию конспект лекцій і ще раз вам покажу, де її шукати. А щось переходимо на зміст. Це у нас розділ четвертий. Лінійна залежність та лінійна незалежність векторів, той же самий розділ, так? І ось у нас є ось вона, основна теорема 39, основна про лінійну залежність. От в алгебрі і взагалі в математиці, якщо ви чуєте слово основна, фундаментальна і так далі, то цю теорему треба завчити на пам'ять. Значить, як воно формулюється? Якщо є дві системи векторів А та Б, причому вектори системи Б лінійно виражаються через вектори системи А, от як в нашому випадку. Тоді, якщо кількість векторів в системі А менше за кількість векторів в системі Б, то система векторів Б буде лінійно залежна. Тобто в нашому випадку векторів в системі А було 4, векторів в системі Б було 3, я ще 2 дописав, значить кількість векторів була більше, отже, система векторів стає лінійно залежною. І якби там було 5 векторів, то навіть не треба було б нічого робити. Треба було просто скористатися основною теоремою про лінійну залежність. Але у нас векторів менше в системі B, ніж в системі А. Тому ми проводимо дослідження, яке ось тут є. Наше дослідження проводимо як за означенням, тобто складаємо лінійну комбінацію системи векторів B1, B2, B3 і прирівнюємо її до нуля. А щось ми склали лінійну комбінацію. Тепер далі що ми робимо? Далі ми підставляємо замість вектора B його представлення через систему векторів А. Ось це записали представлення. А далі ми зводимо подібні доданки відносно векторів А1, А2, А3. Я спеціально їх написав ось таким чином, щоб легко було відслідкувати. Да? Який коефіцієнт буде біля 1? 3 лямбда 1 плюс 2 лямбда 2 плюс 3 лямбда 3. Да? Ось 3 лямбда 1 плюс 2 лямбда 2 плюс 3 лямбда 3. Наприклад, який коефіцієнт буде біля А3? Значить, лямбда 1 плюс 3 лямбда 2 плюс 2 лямбда 3. Лямбда 1 плюс 3 лямбда 2 плюс 2 лямбда 3. І от цю комбінацію прирівняли до нуля. Але це ж насправді лінійна комбінація не лише для цих векторів, але це ж лінійна комбінація і для цих векторів. Для системи векторів А. А система векторів А у нас за умови задачі є лінійно незалежною. Значить, якщо лінійна комбінація дорівнює нулю, то це з необхідністю що означає? Що всі коефіцієнти в цій лінійній комбінації дорівнюють нулю. От всі ці коефіцієнти. Значить, ми отримаємо систему чотирьох лінійних рівнянь з трьома невідомими. І розв'язуємо її, ну або досліджуємо. Ну, тут ми виходить, що ми її розв'язали. А що розв'язуємо цю систему і отримуємо, що з необхідністю, оця стрілочка, це означає з необхідністю, що всі лямбда мають бути рівними нулю. Тобто тут немає ненульових лямбда. А що це означає? А це означає, що в цій лінійній комбінації, з того, що ця лінійна комбінація дорівнює нулю, ми з необхідністю отримали, що всі лямбда рівні нулю. Да? Значить, це означає, що система векторів є лінійно незалежна. Так, які є питання з цього приводу? Нема. Немає.
Так, і переходимо, от якщо я не помиляюсь, це остання задача на сьогодні. Значить, знайти всі значення μ, при яких вектор B лінійно виражається через вектори А1, А2, А3, якщо задана умова. Ну, і тут насправді задача, яка була у нас раніше, десь в другому чи в третьому практичному занятті. Наше μ тут виступає як параметр. Значить, ми складаємо лінійну комбінацію, тобто це означає, що вектор B лінійно виражається через вектори А1, А2, А3. А що ця лінійна комбінація – це є не що інше, як векторний спосіб запису системи лінійних однорідних рівнянь, яку ми тут записали у вигляді розширеної матриці. Ще раз для тих, хто сумнівається, ось зверху написано. Це стовпчик з координатами вектора А1, це стовпчик з координатами вектора А2, це стовпчик з координатами вектора А3, а це стовпчик з координатами вектора B. І тепер, дивіться ще раз, знайти всі значення μ, при яких вектор B лінійно виражається через вектори. Тобто він має, тобто оця система повинна бути сумісною, тобто вона повинна мати розв'язок. Розв'язуємо цю систему і бачимо, що ця система, ми отримаємо ось такий результат. Це вже ступінчастий вигляд, і для того, щоб був сумісний, необхідно, щоб у нас не було рядків типу 0 дорівнює не 0. Тобто μ мінус 15 має дорівнювати 0. Наше звідси маємо, що μ дорівнює 15. Тобто при μ дорівнює 15 вектор B лінійно виражається через вектори А1, А2, А3. Угу. І випадок B. Так само складаємо систему, так само її розв'язуємо, але дивіться, ось тут ми що зробили з цією системою. Тут ми її звели також до ступінчастого вигляду. Ось цей ступінчастий вигляд. Оця одиничка, оця мінус одиничка і оці 111. Якщо звели до ступінчастого вигляду, то система має розв'язок. Так? А коли от на цей розв'язок, точніше на умову існування розв'язку, оце μ якось впливає? Ні, ніяк не впливає. Значить, μ може бути яким? Будь-яким дійсним числом. Ну, на цьому на сьогодні все. Якщо є питання, задавайте. Немає. Питань немає. Ну, тоді на цьому ми все закриваємо. І якщо потрібно, значить, приходьте на консультацію. На консультації будемо з'ясовувати, що ви не зрозуміли. На цьому на сьогодні завершуємо. До побачення. До побачення.